У тимчасово окупованому Донецьку прогриміли сильні вибухи. Місцеві телеграм-канали повідомляють про нібито роботу ППО. Крім того, пишуть, що є поранені. Спершу повідомлялося, що це був приліт по базі окупантів. Згодом у мережі написали, що був збитий ворожий вертоліт Мі-8 та могли перебувати поранені. За неофіційними даними, уламки від гелікоптера падали за декілька кілометрів від вибуху. Друзі, нагадаю, РБК Україна продовжує збір для 109-ї бригади. Хлопцям на передовій вкрай необхідні FPV-дрони, аби нищити живу силу та техніку противника. Не будьте байдужими та долучайтеся до збору. Усі реквізити ви знайдете у описі під відео.